Майже 300 бійців з Буковини зібрались разом у рамках чемпіонату області з греплінгу серед юнаків та дорослих, щоби зійтись у протистояннях за звання найкращих. Це перші змагання локального рівня у Чернівцях після розділення Федерації панкраціону та греплінгу. Більше про турнір розповість Микола Швець. Іван займається панкратіоном вже протягом 4 років. Він розповідає, що заняття спортом допомагають йому розвиватись фізично та морально, а також захищатись від проявів булінгу в школі. Панкратіон мені дає надію на те, що мене ніхто не буде трогати, що панкратіон дає мені сили захищатись від різних пацанів, які починають придиратись. І мені подобається займатися панкраціоном, ну, тому що мені подобається їздити на змагання і здобувати призові місця. Це вже не перші змагання для Антона Микити, під час яких він зумів вибороти призові місця п'єдесталу. Розповідає, що запорукою його успіху є група підтримки, а саме мама та 2 сестри. Я взяв 1-е місце, я дуже благодарний своєму тренеру за те, що він мене тренував. За мене дуже сильно приболювали вся моя сім'я, а ще більше мої 2 сестри, старша і молодша. Ну, панкратіон – це такий вид спорту, це травматичний, можна зламати собі щось. Ну, сьогодні в себе повірив і сьогодні завоював 1-е місце. Ельдар під час одного з поєдинків подряпав шию у протистоянні із суперником. Однак ця травма не завадила йому перемогти у всіх боях та зайняти 1-е місце. Я 1-й період бився з Зайцем Артемом. Він мене чув пошкребав, але я не здавався і далі почав боротися. І зайняв за це 1-е місце. Я вже думав, що я виграв, але мій вчитель сказав, що я ще маю ще раз боротися. Потім я вийшов ще раз боротися і знову виграв 1-е місце. Голова Федерації панкратіону Чернівецької області Ігор Наконечний зазначає важливість популяризації спорту та здорового способу життя серед молоді міста. Це є запорука успіху кожної підростаючої молодої особистості. Чому? Тому що зараз дуже непросто дітей направити в спортивне русло. Адже спортивне русло – це завжди дисципліна, це певне виховання, це закалка характера і духу. І я вважаю, що ті діти, які займаються спортом, неважливо навіть яким, вони однозначно стають дисциплінованішими, вони однозначно навчаються певним принципам життя. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».